Молода сім'я на Калущині, у котрій народилась трійня, потребує нового житла. Таке питання вкотре на засіданні бюджетної комісії обласної ради підняв депутат Іван Данів. Посадовець каже, про фінансову підтримку новоспечених батьків говорили багато, проте грошей так і не виділили. Перепоною стала бюрократія, адже випадки народження трьох дітей одночасно вкрай рідкісні. А тому і графи під назвою «Допомога на придбання житла для сім'ї з трійнею» не існує. Житлово-побутові умови, як кажуть, ці і сім'ї жахливі, тому що в трьохкімнатній квартирі проживає мама, проживає брат з сім'єю і ще хтось з родини зараз долучився в цю трьохкімнатну маленьку квартиру, 47 вроді метрів квадратних. Є звернення до обласної ради, щоб ми долучилися, тобто було співфінансування з обласного бюджету і вирішили питання житлових умов у цієї сім'ї. Міська рада Калуша для молодої сім'ї уже виділила 100 тисяч, проте на покупку житла цього не вистачить. Депутати обласної ради вирішили, спочатку знайдуть помешкання, простору квартиру або ж будиночок на околицях Калуша. Відтак шукатимуть гроші, щоб спільно із владою районного центру купити його для багатодітних батьків. Була колись така практика, взагалі, незалежно від там матеріального стану родини, якщо трійня народилася, з обласного, міського, районного, міського бюджетів надавати кошти для придбання житла, тому що одна дитина – це багато видатків, багато проблем, а трійня – це, звичайно, якщо двоє людей жили і зразу троє, то треба покращення умов. На комісії обговорювали також і інші питання, зокрема про мобілізаційні заходи або ж так звані стрілецькі дні, котрі проводитимуть для підготовки бійців. На них планують виділити 46 тисяч гривень. Лілія Звончук, Віталій Савчук, телеканал 402.